На Маріупольському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї російські окупаційні війська обстрілювали Талаківку, Водяне, Широкине, Лебединське, Новотроїцьке, Гнутове, Красногорівку, Новогригорівку, Павлопіль. По Широкиному, Гнутовому та Лебединському вогонь неодноразово вели снайпери. На Луганському напрямку зі 122-мм артилерії та 120-мм мінометів бойовики обстріляли Новозванівку та Троїцьке з 82-мм мінометів Богославське. По Троїцькому також вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку зі 120-мм мінометів обстріляли Невельське з 82-мм мінометів Авдіївка, а з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Луганське, Зайцеве, Кам'янку та Авдіївку. Загалом відбулося 55 обстрілів, одного нашого військового поранено.